Як життя? Це знов ми. Червень 2026-го точно готує чимало цікавого кіно. Нова частина культової пародії, яка потролить усі останні кінофраншизи, довгоочікувана ігрова адаптація знаменитого анімаційного серіалу, повернення Дженніфер Лопес до світу романтичних комедій і мелодрам, новий фільм Стівена Спілберга, який вже називають найкращим за останні 20 років, супердівчина, яка може опинитися на грані провалу, декілька гарних комедій з дурощами, пікантним сюжетом та чудовим акторським складом, кримінальний бойовик, який балансує між ніхто і Джоном Віком та багато чого ще. Цікаво. Вітаю, друзі! Ви на каналі Кіно, з вами Олег. І сьогодні у нас 16 найкращих фільмів серіалів червня, які ніяк не можна пропустити. Тож підписуйтесь, тисніть палець вгору і погнали! Отже, я з іншого світу. Ти таке розказуєш, Адаме, що застряг тут, поки не знайдеш чарівний меч? Ця твоя одержимість мечами шкодить роботі. Ти лякаєш людей, особливо Девіла. Володарі Всесвіту – американський фантастично-пригодницький бойовик від режисера Тревіса Найта і нова адаптація знаменитого одноіменного анімаційного серіалу із далеких 80-х. Фільм перезапускає легендарну франшизу про Гімена, Етернію, Скелетора і той самий Меч Сили. У головних ролях Ніколас Галіцин, Джаред Лето, Ідріс Ельба, Каміла Мендес і Елісон Брі. Знаю, звучить сюрно, але той меч відкриє мені шлях додому. За сюжетом фільму принц Адам ще в дитинстві опиняється на землі і багато років живе далеко від рідної Етерни. Але через 15 років Меч Сили повертає його додому, де планета вже перебуває під владою Скелетора. Щоб порятувати свою родину, свій світ і бажано весь всесвіт заодно, Адаму доведеться дізнатися правду про власне минуле, прийняти своє призначення і стати Гіменом – наймогутнішою людиною всесвіту. Може, ти і маєш силу, але боїшся нею скористатися. О, Боже, він зарізав її! Не її! Мене треба звати вони! Він їх зарізав! Дуже страшне кіно – нова американська комедійна пародія з елементами жахів від режисера Майкла Тідеса. Це 6-та частина знаменитої франшизи Scary Movie і перше велике повернення братів Вейнсів до цієї серії за багато років. У головних ролях Анна Ферріс, Реджина Гул, Марлон Вейнс, Шон Вейнс, Локлін Манро та багато інших. Привіт! Ми чули про хеллоуінську вечірку. Прийшли по бухло, фігову музику і напівгейські штуки. Просто напівгейський. За сюжетом фільму минуло 26 років після того, як герої втекли від підозріло знайомого вбивці в масці. Але бляха, маніяк знову повертається, старі знайомі знову опиняються під ударом, а разом із ними і всі сучасні горор-франшизи, включно з Венздей, яким тепер дістанеться по повній. Тож Сінді, Бренді, Шорті і Рею доведеться знову пережити найабсурдніший кошмар у своєму житті і бажано цього разу не померти від дурості або ж істеричного сміху. Салют, Т'юздей. Деніеле, приходьте у кабінет міс Круз за 5 хвилин. Ви знайомі з міс Круз? Вона стерва. Вона ненавидить шум дихання, не робіть так. Та якщо треба дихати, робіть швидесенький вдих куточком рота. Такий. Офісний роман – американська романтична комедія від режисера Ола Паркера, автора фільму «Мама Мія 2». Фільм розповість про таємний службовий роман двох трудоголіків. Головні ролі виконали Дженніфер Лопес, Бред Голстін і Бетті Гілпін. Для Лопес це повернення до більш звичного жанру романтичної комедії після кількох бойовиків і фантастичних проєктів. А ви мене викликали? Отетеріти. За сюжетом фільму Джекі очолює авіакомпанію, жорстко контролює роботу співробітників і забороняє будь-які службові романтичні стосунки. Вона звикла тримати дистанцію і не змішувати особисте з роботою. Але все змінюється, коли в компанії з'являється новий юрист.
Його поведінка і харизматична впевненість швидко вибивають Джекі зі звичного ритму. І що частіше вони перетинаються через робочі питання, то важче стає дотримуватися власних правил, по коханню наплювати. Начальство ти чи ні. До зустрічі, Джекі. Міс Крос. Джекі нормально, всі кличуть мене Джекі. Бувайте, Джекі. Бувайте, Джекі. Бувайте, Джекі. Ніколи не називав її Джекі. Welcome to Normal, Minnesota. A charming, unassuming town where time moves slow and a friendly face is always just around the corner. Нормал – американський кримінальний екшен з елементами чорної комедії від режисера Бена Вітлі. Сценарій написав Дерек Колстад, автор Джона Віка і сценарист фільму «Ніхто». Вплив цих двох франшиз одразу відчувається у новому проєкті, а чорний гумор пре через вінця. Головні ролі виконали Боб Оденкерк, Генрі Вінклер і Ліна Гіді. What do you think of our little town? It's charming. За сюжетом фільму головний герой Уліс приїжджає до невеликого містечка Нормал, щоб тимчасово обійняти посаду шерифа і пережити складний період у власному житті. Він розраховує на спокійну рутину і передбачуваність, коротше кажучи, готовий забити на все. На перший погляд, містечко здається безпечним, майже сонним, а його мешканці дуже привітними і простими. Але після невдалого пограбування місцевого банку Уліс зненацька розуміє, що все бляха не просто так, а його план тихенько пересидіти в Нормалі декілька місяців накрився мідним тазом. Welcome to Normal. Привіт! Заходьте, будь ласка. Рада зустрічі. Таке щастя, що ви прийшли. Ми до вас маємо важливу розмову. Ми також маємо до вас важливу розмову. «Сусіди зверху» – американська комедійна драма від режисерки-акторки Олівії Вайлд. Це англомовний ремейк іспанського фільму «Сусіди зверху» режисера Сеска Гая. У центрі історії подружжя Джо і Анджела, чий шлюб переживає непростий період, можна сказати, висить на волосині. Головні ролі виконують Сет Роган, Олівія Вайлд, Пенелопа Круз і Едвард Нортон. Слухай, тобі так гарно у цій сороці. Міг би частіше це казати. За сюжетом фільму Джо і Анджела переживають кризу у шлюбі, яка поступово переростає в байдужість та глухе роздратування. Все б нічого, але все стає ще заплутаніше, коли вони запрошують на вечерю загадкових сусідів зверху – Піну та Гоука. Звичайна домашня вечірка швидко перетворюється на дуже незручну розмову про стосунки, бажання і межі дозволеного. І що довше триває цей вечір, то очевиднішою стає одна річ. Або ж ця дивна психотерапевтична хрінь допоможе Джо і Анджелі знову щось відчути одне до одного, або остаточно доб'є їхній шлюб. Я нічого не плутаю. Ти, вона і я? Так. Я теж? Так, ти теж. Сусіди зверху. Я Манко Капак. Вітаю, бос. Привіт. Я керую нічним клубом. Я родом з Албанії, але вже давно живу у Сполучених Штатах. Більше 20 років. Не облажайся, аміго. Іноді стресую, але не надто багато. «Ведмежий капкан» – американо-австралійський екшн-трилер від режисера Деріка Борта. Сценарій заснований на романі Томаса Перрі «Стріт», а у центрі історії – власник клубу Манко Капак, чиї плани неспокійне життя руйнуються, скажімо так, після кількох неприємних обставин. Головні ролі виконали Рассел Кроу, Аарон Пол, Люк Еванс та інші. Може, час у відпустку? Коли скажеш Родрігесу, що більше не відмиватимеш його гроші? За сюжетом фільму Манко Капак планує продати свій нічний клуб і піти на пенсію, щоб нарешті насолоджуватись спокійним життям із коханою жінкою. Але всі його плани летять під три чорти, коли він зненацька стає жертвою зухвалого пограбування. Я не той, кого можна грабувати. Усе б нічого, та невдовзі з'являється ще одна проблема. Представник босів наркокартелю, який приїхав до містечка, щоб купити заклад Манко. Тож бляха стає зрозуміло, що рано чи пізно все це неминуче закінчиться жорстоким протистоянням, тому стволи краще тримати під рукою. Ви маєте перестати лишати зброю у бардачку. Тобто пострілятися буде краще? Ходу!
О, Господи. Мій брат у лікарні. З ним все добре? Буде добре. Потрапив в аварію, та йому пощастило. А хто це? Фільм «Братик» – американська комедія Netflix від режисера Мета Спайсера. У центрі історії успішний ріелтор Рад, чиє ідеально влаштоване життя раптово летить під три чорти, коли в ньому знову з'являється ексцентричний братик Маркус. Головні ролі виконали зіркові Джон Сіна, Мішель Монаган та комік-телеведучий Ерік Андре. Треба думати. Чувак за вікном стяв з машини. За сюжетом фільму Рад дізнається, що й давно призабутий братик Маркус опиняється в лікарні і потрібно його навідати. Сеп нічого, та після цієї несподіваної зустрічі Маркус знову вривається в його життя і починає ламати все, що Рад так ретельно будував. Кар'єру, родину, спокій і красиву картинку успішної людини. І тепер йому доведеться вирішити, хто перед ним насправді. Проблема, від якої треба скоріше тікати, чи людина, якій просто дуже самотньо. Люди говорять про Робін Гуда, розповсюджують легенди про нього. Усе це брехня. Він не був героєм. «Смерть Робін Гуда» – американський пригодницький драматичний трилер від режисера і сценариста Майкла Сарновські. Це похмуре переосмислення класичної легенди про Робін Гуда, де головний герой уже не молодий народний месник, а виснажений життям чоловік, якого наздоганяє власне минуле. Головні ролі виконали Г'ю Джекмен, Джоді Комер, Білл Скарсгард та інші. Хочеш дізнатися таємницю? За сюжетом фільму Робін Гуд отримує важке поранення після битви, яка б могла стати останньою в його житті. Можливо, на цьому і закінчилася б його історія, та він опиняється в руках таємничої жінки, яка дає йому шанс на порятунок. Але замість красивої легенди про романтичного героя, перед нами людина, якій доведеться розібратися з власними вчинками, старими гріхами і тим, ким він насправді став після життя, повного жорстокості, вбивств і насильства. Я захищу тебе. Обов'язково захищу. Що як ми не самі у всесвіті? Що якби вам це показали? Якби довели? «День істини» – науково-фантастичний трилер, який відкриває нову главу в історії контактів третього ступеня з позаземною цивілізацією. Це фільм від визнаного майстра жанру, легендарного режисера Стівена Спілберга, тому інтерес до нього справді великий. Сценарій написав Девід Кеп на основі оригінальної історії Спілберга. Серед виконавців головних ролей Емілі Блант, Джош О'Коннор, Колін Ферт та інші. Люди мають право знати правду. Це право 7 мільярдів землян. За сюжетом одного дня людство несподівано опиняється на порозі фантастичного відкриття. Численні ознаки позаземної присутності на нашій планеті вказують на те, що у всесвіті ми все ж не єдині. Однією з перших з інопланетною сутністю стикається ведуча прогнози погоди з Канзас-Сіті у виконанні Емілі Блант. Але чи готова вона поділитися правдою з усім світом, а головне, чи готовий світ сприйняти цю приголомшливу правду? Чого йому очікувати від гостей із глибокого космосу? Розуміння чи страшної катастрофи? Невже він створив цей нескінченний всесвіт для нас одних? Ми з Крипто класна команда. Чесно, я гадала, нам щастить. Але везіння рано чи пізно закінчується. «Супергерл» – фантастичний бойовик, що розповідає про двоюрідну сестру Супермена Кару Зор-Ел. За режисурою відповідає Крейг Гілеспі, найбільш відомий за фільмом «Круелла» з Еммою Стоун. Насправді робоча назва нового проекту була «Супергерл. Жінка завтрашнього дня», бо він заснований на одноіменному коміксі, але згодом її скоротили. Головні ролі виконують зірка серіалу «Дім дракона» Мілі Алкок, Ева Рідлі, Матіас Шонарс як головний антагоніст Крем, Джейсон Момоа у ролі космічного найманця Лобо та офігезний песик Крипто. Хороший песик. За сюжетом цієї жіночої версії супергеройської історії від DC, Кара Зор-Ел досі страждає від тяжкої депресії після подій на Криптоні, коли загинули усі її мешканці.
Одного дня вона зустрічає дівчину Руті, яка просить допомогти їй помститися за вбивство батька. Винний у всьому головний лиходій Крем із жовтих пагорбів. Тож Кара погоджується, ловить першу ліпшу космічну маршрутку та вирушає з Руті на його пошуки. Ніби все нічого, але є одне питання. Яка падлюка образила милого песика Крипто? Що ж, схоже, це явно не скінчиться добром. Для вас, хлопці. Це острів Салазара. Копи в нього в кишені. А ще доволі досвідчена приватна армія. Усе перевірте. Завірте годинник. Замініть колеса. Облежіть марки. 3, 2, 1. У «Сірій зоні» новий американський екшн-трилер від відомого режисера і сценариста Сера Гая Річі. У головних ролях тут Джейк Джилленхол, Генрі Кавел, Ейса Гонзалес та Розамунд Пайк. Фільм розповідає про небезпечну операцію з повернення викрадених грошей, яка дуже швидко котиться під 3 чорти. За сюжетом цього шаленого бойовика Бронко і Сід – першокласні оперативники, які працюють під прикриттям по усьому світу і бездоганно володіють будь-якою зброєю та вибухівкою. Те, що для інших стало б самовбивчою місією, для цих двох лише черговий шанс продемонструвати свої навички і отримати нову добрячу порцію адреналіну. Їхнє нове завдання – повернути мільярдний статок, привласнений відомим злочинцем магнатом Салазаром. Але ця місія дуже швидко перетворюється у повномасштабну війну, де все залежить від майстерності професійних вбивць та мізерних шансів на виживання. Вони працюють на межі аморальності. Між чорним і білим. Діють у сірій зоні. Брудні гроші. Усе вібрує. Усе навколо нас. Світ змінюється. «Аватар. Останній захисник» – американський фентезійний серіал, який повернувся з другим сезоном і новими неймовірними пригодами. Проект заснований на одноіменному анімаційному проєкті про світ, де обраний герой здатен керувати 4 стихіями. Історія розповідає про юного Аанга, останнього мага повітря, якому доведеться опанувати силу 4 елементів і зупинити війну, яку розпочав народ вогню. За сюжетом другого сезону Аанг разом із Катарою та Сокою вирушає далі, щоб нарешті навчитися магії землі і стати тим самим аватаром, на якого всі чекали. На їхньому шляху з'являються нові виклики, старі вороги стають ще небезпечнішими, а полювання за Аангом з боку народу вогню лише посилюється. Під час своєї подорожі за новими знаннями він зустріне дивовижних створінь і знайде нових відданих друзів та могутніх союзників. John Sugar. I'm a private investigator. Your brother's missing. Stop! He's on the run from some dangerous people. Серіал «Шугар» – американський неонуарний детектив від сценариста фільму «Є легенда» Марка Протасевича. У головній ролі знову Колін Фаррелл, приватний детектив Джон Шугар, який у першому сезоні розслідував зникнення онуки голлівудського продюсера та несподівано наткнувся на власні таємниці, які повністю змінили його життя. Los-Angeles. It's a big city, but it gets lonely. За сюжетом другого сезону, незважаючи на свої неймовірні відкриття, Джон Шугар залишається в Лос-Анджелесі і береться за нову справу. Цього разу він розшукує проблемного старшого брата молодого місцевого боксера та паралельно продовжує шукати і власну зниклу сестру. Та куди б не приводило його розслідування, Шугар розуміє, що постійно стикається з ознаками масштабної змови, яка є частиною його таємничого минулого і невизначеного майбутнього. If we make the wrong decision, we're changed forever. Ви озиралися навколо і запитували себе, чи ми на все це заслуговуємо?
Чи ми на все це заслуговуємо? Чи ми на все це заслуговуємо? Чи ми на все це заслуговуємо? «Ми з страху» – американський психологічний трилер від шоуранера Ніка Антоскі. Це нова серіальна екранізація роману Джона Макдональда «Кати» і водночас переосмислення одноіменних фільмів 1962 та 1991 років. Виконавчими продюсерами проекту стали Мартін Скорсезе і Стівен Спілберг, а головні ролі виконали Еммі Адамс, Хав'єр Бардем і Патрік Вілсон. Макс міг дізнатися про те, що ми зробили. За сюжетом серіалу небезпечний злочинець Маккейт виходить із в'язниці після тривалого терміну і вирішує помститися подружжю адвокатів Тому та Анні Боутена. Він переконаний, що саме вони колись зруйнували його життя, бо навмисно приховали ключові докази, які могли його виправдати. Тож Кейт починає переслідувати родину, підлаштовує небезпечні ситуації і робить усе, щоб Том, Анна та їхня донька більше не почувалися в безпеці і відчували постійний страх. Ви на це заслуговуєте. «Ми з страху». «Інтерв'ю з вампіром» – американський горор-фентезі серіал, який отримав продовження і разом з ним неабиякі сюжетні зміни. Почнемо з того, що третій сезон офіційно перетворюється на шоу Лестата. Серіал змінює назву на «Вампір Лестат» і прямо під це підганяє всю подальшу концепцію. Тож головною зіркою проекту стає австралійський актор Сем Рід. Could you state your name for the camera, please? I am the vampire Lestat. Центральною фішкою сюжету нового сезону стає те, що вампір Лестат збирає свою музичну групу, стає рок-зіркою та вирушає у великий тур містами Америки. Отже, буде багато музики, наркотиків і сексу. Мабуть, саме через це у новому сезоні згадується неприродний сплеск кількості вампірів, який змінює правила гри. Король відмовився від свого трону. Новий світанок уже близько. Нова династія незаплямованих королів. «Дім дракона», перший спін-офф до знаменитої «Гри престолів», офіційно отримав третій сезон. Він продовжить екранізацію відомого роману «Вогонь і кров» та покаже активний розвиток подій «Танцю драконів» – громадянської війни між чорними й зеленими фракціями. Серед нового акторського складу Джеймс Нортон, Ормунд Хайтауер, Томі Фленаган, Родерік Дастін, Ден Фоглер, Торен Мендерлі, Том Каллен, Лютер Лергенд, Джоплін Сіптейн, Джон Рокстон та Баррі Слоун, Адріан Редфорд. Рано чи пізно Рейніра надійшли сюди своїх нових драконів. І це стане кінцем. Настав твій час бути королевою. Сюжет третього сезону покаже найжорсткішу фазу «Танцю драконів». Нас очікують масштабна морська битва при Гуліті, розширення бойових дій за межі Королівської гавані та перші великі переломи у війні. Сезон обіцяє не чергові інтриги, а наслідки всього, що були до цього. Великий бойовий флот, блокади, союзники, які підтримують або зраджують, а також величезні армії та дракони, що починають знищувати все довкола. Події будуть розвиватися максимально динамічно, оскільки серіал вже продовжено на 4-й сезон, який планує завершити історію Дома дракона, тож має стати фінальним. Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом.